радістю, і задоволенням, та й захопленням. Студія пісні «Суцвіття», керівник Зоя Еманова. Виходьте, будь ласка, до нас на сцену. Виходьте до нас на сцену. Не виходить, що з нею менше поспілкувалися. Ні, я до вас іду. Так, пустіть мене, будь ласка. Ви до нас приїхали вперше. Це вже 8-й фестиваль. Скажіть, вам у нас сподобалося? Дуже. Діти, сподобалося? Так! Да! А ви до нас будете приїжджати? Так! Да! Обов'язково! Супер, ви дуже позитивні. Дуже гарні, дуже дійсно професійні у вас дітки. Шановні наші скелетики, можна ось так ми роздаємо подарунки, щоб було зручно, щоб діти не поверталися спинами. Ось так, можна так проходити? Ось вам оплески і подаруночок. Побільше вам позитиву і, звичайно, завжди вас чекаємо. Дякуємо, можете спускатися.